Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Часи козацтва минули, зараз інші часи, але Україна знову зі зброєю в руках відстоює свої кордони і своє мирне небо. Ну а ми продовжуємо нашу програму. Я знову вітаю гостей, їх можна по праву назвати захисниками, козаками, сучасними козаками, захисниками нашого мирного життя. Отже, Ілля Шпулянський нещодавно повернувся зі Сходу, де зі зброєю в руках відстоював мир і злагоду нашої землі. А зараз керівник Миколаївської філії Всеукраїнської громадської організації «Асоціація інвалідів АТО». Дмитро Канарський – волонтер, учасник народного проєкту, один із тих, кого назвали янголами-охоронцями наших вояків. Вітаю вас! Хлопці, рада бачити у такий святковий день у нашій студії. Дякуємо, що не відмовилися взяти участь у нашій програмі. І відразу хочу привітати найтеплішими, найгарячішими, найпалкішими словами і з такими величними святами сьогодні. І Покрова, і День козацтва, і День захисника України. І подякувати вам за вашу роботу. Дякуємо. Спасибо. Навзаєм треба сказати, що і ми вас вітаємо, тому що вважаємо, що сьогодні інформаційний фронт, він не менш важливий, ніж фронт воєнний. Це я знаю також по тому, що коли ми були на Сході, то неодноразово слухали і дивились передачі так званих псевдодержавних утворень Новоросії. І треба зазначити, що саме тоді і саме по впливу, який ми бачили на на думки місцевих мешканців, ми розуміємо, наскільки зараз важливий саме інформаційний фронт. Також тому вітаємо і вас, Днем захисника Вітчизни. Дякую. Ми цю проблему будемо піднімати і з нашими наступними гостями. До нас завітають Ярослав Чепурни і Володя Лисюк будуть представляти фільм «Володін» і говорити саме на цю тему. А от з вами хотілося б поговорити про вашу діяльність і про те, що ви відчуваєте от саме сьогодні. Відчуваєте себе захисниками? Если можно, я тоже, во-первых, спасибо большое, что пригласили. Мне очень приятно в этот день хоть поучаствовать в такой передаче, потому что здесь собирают людей. Мы с Ильей наконец-то познакомились в офлайне, так сказать, потому что в Фейсбуке мы постоянно как-то где-то пересекались, видели друг друга. Ну, теперь уже наконец-то чувствуем, что объединяющую силу информационных технологий. Праздник этот действительно, это не только праздник наших защитников военных, это праздник и тех людей, которые приложили руку к тому, чтобы эти защитники действительно были теми, кем они сейчас гордо являются. Потому что вы же помните, что в самом начале ребята на голом энтузиазме были. Просто никто не сподевался, никто не очекував такой ситуации, які опинилися, да, в Україні. Да. Ну, знаете, как это странно сейчас выглядит, но действительно мы раньше думали о том, что нам армия может и не понадобиться вообще. А оказалось, что все-таки это один из, ну, это, как вам сказать, это государство без него в принципе, оказывается, быть не может. И это также день тех людей, которые давали свои средства. Это в самых первых дней, вы же понимаете, что очень много людей, самые там, ну, самое дорогое свое отдавали, они собирали это по крупицам, и вы же много раз слышали, наверное, истории о пенсионерах, которые там свои сбережения отдавали. И вот недавно ребенок, собранные деньги на iPhone, ну, для детей, для сейчас и для многих взрослых это какая-то мечта определенная, а он отдал, не сомневался, отдал это все на ремонт БТР для армии. Ну, это многого стоит, и, конечно, в первую очередь, это день этих людей, даже не волонтеров, потому что волонтеры, согласитесь, это так, связующее звено между армией и народом. И ну, все на своем месте, и праздник, конечно, это наш общий. Так что еще раз поздравляю. И вот Илья, кстати, вас тоже поздравил очень правильно, потому что если
ваши передачи, то, может быть, меньше людей бы так относилось к нашей родине. Так что и вам тоже спасибо и поздравляем вас. Дякую за теплі слова, Ілля. Ну, вас постійні користувачі Фейсбуку з вами познайомилися заочно і дуже багато висловлювали і слів своєї підтримки, і своїх думок. І ви також своїми тими невеличкими листами, постами у Фейсбуці також, можливо, багатьох підтримали і трошечки відкривали очі на ті події, що відбуваються. Скажіть, будь ласка, а що для вас були ось ці листи, ось те спілкування? Ну, були різні періоди, коли я мав змогу спілкуватися і заходити в інтернет. Були періоди, коли ми майже місяцями, ну, неділями, тижнями ми не мали права користуватися або не було зв'язку. Передавали, але для мене це постійно, це був зв'язок із рідними, зв'язок із людьми, з великою землею, як ми називали. А треба зазначити, що до нас з різних причин приїжджало дуже багато волонтерів. Ну, по-перше, це були мої знайомі волонтери, які приїжджали саме до нас. По-друге, є такі волонтери-герої, які просто об'їжджають весь фронт. От заїжджають в кожний підрозділ, який вони бачать, які стоять там один до одного. А є така цікава, ну, як сказати, традиція чи цікава робота. Є волонтери, наприклад, ну, наприклад, це Новобужани, які чи Снігурівщина, які об'їжджають усіх своїх, от усіх новобужан усього фронту. От вони до кого, хоч там один захищає вітчизну от у тому населеному пункті, вони до нього приїдуть. Це дуже, ну, це дуже мотивує, і саме цим відрізнялась Миколаївщина, тому що їхали так Казанківщина, так їхала Новобужчина, так їхала Снігурівщина. Саме Миколаївський район, це було дуже приємно, коли приїжджають саме до тебе і привозять щось. І привозили дуже багато завжди листів. Їх було так багато, що ми мали змогу завішувати усі стіни. Ну, там, як ми працювали? Я сам в артилерії прослужив усю службу, і ми несли бойове чергування. Ну, наприклад, це було 5 днів, в різні періоди були різні строки. Наприклад, 5 днів, і 5 днів ми відпочивали, ну, не відпочивали, несли службу вже в селі. Готували їжу для тих, хто на вогневі, там, заготовлювали дрова і так далі. І у той період ми жили у заброшених хатинках. Як правило, це хати заброшені ще до війни, тому що ті люди, які в'їхали зараз під час війни, вони замкнули, не хотіли якось вриватися в такі. От ми приводили їх до порядку, робили груби і отам жили. І отакими листами ми обклеювали, оздоблювали всю хату. І це було дуже мотивуюче, дуже приємно, це було дуже гарно. І дуже важлива була підтримка. І я, ну, що казати, зараз, звичайно, підтримка трохи менше, ніж була вона на початку війни, ніж вона була прошлу зиму. Я хочу всім нагадати, що, по-перше, війна не закінчилась, і також, як і прошлого року, люди стоять на фронті, і їм також, як і в прошлому році, і холодно, і може десь вони якихось, ну, потребують якихось уваги. По-перше, вони всі потребують до себе уваги. От, тому я прошу, щоб всі не забували, що війна ще є, і чи могли, допомагали. Це не обов'язково гроші, це не обов'язково, ну, нехай от діти малюють малюнки, там, матусі, бабусі готують якусь їжу і передають. Завжди дуже було приємно, коли це була випічка чи щось таке от саме з дому, розумієте? Це було дуже, дуже приємно, дуже важливо. Не знаю, що саме от наша артилерія так добре спрацювала, що, можливо, змінила трошечки хід війни і розстановку сил. І я рада, що ті листи, які відправлялися, і ту
маленьку і більшу допомогу, яку люди вам виявляли, вона стала вам у пригоді. Дмитре, от зараз розповідав Ілля про ті відчуття і про ту допомогу, яку люди виявляли. Це і ваша заслуга також. А що ви думали? Це, от він розказав про своє бачення волонтерської діяльності. А чому ви почали займатися нею? І от ваш погляд на вояків війну? Ну, це такий складний питання, на самом деле, тому що все для мене началось с Майдана, и тогда, когда уже начали происходить кровавые события в феврале, вы же понимаете, армию в тот момент уже хотели использовать против этих людей. И для меня это переворот сознания был определенный, когда в первый раз мы приехали к ребятам, они на границе с Крымом стояли, это наша 79-ка, и мне было, для меня это тоже психологический момент, такой барьер перейти, как с этими людьми общаться, но все стало на свои места, когда мы в первый раз вот встретились с ребятами, которым помогали, это все знают, ну, достаточно известный Евгений Жуков, позывной маршал, сейчас это там уже мы давным-давно друзья, вот он показал, что для него Родина важнее, чем может быть даже приказ. То есть этот человек настолько был позитивно заряженный, очень эмоциональный человек, и ну, у меня никаких сомнений не возникло после этого. Я понял, что армия действительно с народом, это не пустой лозунг, и мы будем помогать им обязательно. Потому что до этого нас очень долго пытались приучить к мысли о том, что это очередные там, ну, знаете, есть, там, цепные псы режима, как была большая часть милиции, к сожалению. И поэтому... Ну, органично все перешло от защиты своих прав перед государством к защите своей родины уже перед врагом. Поэтому это, для меня это все, помощь это уже перейшла в армію без проблем. Ілля говорить, що зараз допомога людей трошечки менша. Чи то люди втомилися від війни, чи то звикли, чи може заспокоїлися ну, діями якимись влади. Вы продолжаете свою работу? Все факторы, в общем-то, вместе смешались. Все, что вы сказали, так и есть. Может быть, в равной пропорции, может быть, как-то чего-то больше. Но действительно, и люди и устают, и запасы уменьшились. Если сначала на энтузиазме люди выкладывали, там, помогали, они действительно горели, то сейчас многие считают, что эти проблемы ушли на второй план. Сейчас вы же видите, там выборы, это действительно иногда кажется, что это важнее, ну, и тем более, что человек ко всему привыкает, к любому горю, к сожалению, может быть, к счастью, это так устроены наши мозги, мы привыкаем, поэтому и война, она нас уже немножко, уже мы устали от нее все и хотим чем-то заменить это. Многие люди отворачиваются, но, вы знаете, больше всего помогают те, кто как раз меньше всего о себе заявляли. То есть те люди, которые с первых дней вкладывали большие суммы, средства, они никуда не делись, они продолжают это делать. Те, кто получили свою дозу пиара в первые дни месяца, они ушли на второй план, им это уже не интересно. Ну, вот так получается. Но, тем не менее, эти люди есть, они помогают, и, скажем, вот, как, например, я в составе проекта прямо сейчас ничем не занимаюсь, но опять же, есть те люди, с которыми я уже давно знакомы, которые мне доверяют, они дают мне какие-то там средства на какие-то конкретные программы вне проекта, это продолжаю заниматься и с удовольствием, потому что эти люди... За декілька хвилин мы побачимо сюжет про ту волонтерскую справу, яка продовжується і зараз діє в нашому місті, волонтерські пункти діють. Зараз так хочеться поговорити не про війну, а про мир. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, який шлях до розв'язання цього конфлікту? Ну, коли буде мир на нашій землі? Скажімо так, ще до своєї мобілізації, до того, коли я пішов у армію, і весь час моєї служби, і зараз я вважаю, що альтернативи мирним перемовинам немає. І скажімо, я дуже багато маю опонентів, які кажуть, що з терористами не може бути, ну, не можна ні про що розмовляти, ні про що домовлятись. Але я вважаю, що
з життя наших бійців і життя наших людей, які знаходяться і по цю сторону, як обстрілюючи з боку сепаратистів наші території, так і з нашої. Коли ми обстрілюємо війська, ну, будемо розуміти, що гинуть і мирні мешканці. Тому немає ніякої альтернативи мирним перемовам. Але і немає альтернативи укріпленню армії. Це два шляхи, які потрібно робити одночасово. Мені здається, що дуже багато націй, дуже багато, ну і по-перше, американська нація прийшли через війни, які йшли на їх територіях, які були війнами ідеологічними, і потім знайшли шлях до примирення. Це і Іспанія, ну дуже багато країн ми знаємо. І ми повинні шукати такий шлях. І мені здається, що ми все ж таки зараз знаходимося на цьому поступі. І зусилля, дипломатичні зусилля керівників держави, все ж таки, мені здається, що на правильному шляху. Але не буде миру в країні, поки не буде миру в душі. Дякую. От, мені, дякую. У мене, може би, чуть-чуть відлічається мнення. Я вважаю, що в первую очередь нужно осознать то, что наш враг – это не те сепаратисты, которые там неожиданно появились, вы же понимаете. То есть на самом деле наш враг – это сильная страна, которая исключительно рассматривает нас как своего вассала, как своего подчиненного. Тут есть проблема небольшая, мы так не считаем. Но у нас наших сил недостаточно. Невеличка такая проблемка. Да. Наших сил на это недостаточно. Мы это тоже понимаем. И, к счастью, отлично понимает наше руководство нашей страны. Они поэтому ищут пути решения проблемы с помощью других стран мирового сообщества. Они этим и занимаются. Многим в нашей стране это не нравится. Ну, опять же, у нас мы сейчас не такие сильные, чтобы могли сами дать отпор. Давным-давно воплощена идея, ну, во всем мире после Второй мировой войны, воплощена идея коллективной безопасности. Нужно к этому стремиться, потому что каждый сам по себе, это будет просто войны и съедание одних стран другими на глазах у третьих. Это неправильно, нам нужно искать способы решения этой проблемы именно в коллективной безопасности, мне так кажется. Дякую вам за ваші думки, за вашу чесність, щирість. Знову ж таки, вітаю.